16 лютого у контах Вроцлавських відбулася незвичайна ситуація. Громадянин України замість голосу розуму слухав голос навігації. Пошкоджені автомобілі, пошкоджений недавно відремонтований будинок і цілком перекрита вузька вулочка на Риночній площі – баланс помилки керівці грузовика. 60-годовий громадянин України, який працює у польській компанії, виїхав на вельми вузьку вулицю, яка веде прямо до ринкової площі. Прислуховуючися до навігаційних підказок, він пропустив дорожній знак, який стоїть прямо перед уваходом, у яким говорилося, що уїзд автомобіля вагою більш за 2,5 тонн заборонений. Спробуючи вибратися з біди, керівця грузовика пошкодив кілька припаркованих на вулиці автомобілів. Керівця так само пошкодив недавно відремонтований будинок, спробуючи виїхати відтуль. Далейший лёс нещасного керівці знаходиться у руках поліції Конт Вроцлавських.